Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В обід, 17 жовтня, прогримів вибух на залізниці в Сімферопольському районі Криму, унаслідок чого з колії зійшли 65 вагонів із боєприпасами та військовою амуніцією. Рух поїздів призупинено, хоча, за даними розвідки, там далеко не все так райдужно для окупантів, як вони малюють. Також вибух лунали на Кримському мосту. Тимчасово призупинено рух електропоїздів на перегоні Сімферополь-Севастополь. Пасажири на ці станції будуть доставлятися автобусами. Про відновлення руху буде повідомлено додатково. Повідомляють окупанти. За даними бази, підрив залізничного полотна стався недалеко від Бахчисараю о 11.20 ранку. Внаслідок подій з колії зійшли 65 вагонів. телеграм канал 112 пише, що зійшли 70 вагонів. 55 із них перекинулися. Меж повідомляє, що нібито саморобний вибуховий пристрій був закладений під залізничні колії в районі села Чистенькі. Поруч із Симферополем. Вибух стався під першими вагонами потяга. Пошкоджено 50 метрів полотна. Діаметр вирви під рейками близько 15 метрів, глибина близько 2 метри. Машиністи і другий вагон охорони загинули. Очевидці розповідали, що звук був настільки сильним, що його чули в сусідніх селах. Після того, як вагони рухнули, почалась повторна детонація. Значить, там таки були боєприпаси. Представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов заявив, що російські окупанти використовували залізницю у Криму, де сьогодні стався вибух для перевезення зброї. Про це він сказав в ефірі телемарафону. По тих самих. Коліях перевозять, напевно, інші речі, не тільки зерно реда, але, зокрема, зброю, БК, бронетехніку і всі інші засоби, які використовуються для загарбницької війни проти України, щоб вбивати цивільних мирних українців і українських захисників. Тому цілком природно, що ці колії не витримали, стомилися тепер на деякий час не функціонують. Розповів Юсов за його словами. Подібні інциденти можуть повторюватися у Криму, поки півострів не буде звільнений. Можемо констатувати, що нормальна інфраструктура запрацює тоді, коли Крим повернеться до України. Поки там російські терористи спокою там не буде, зазначив представник гур у той же час у тимчасово окупованому Криму росіяни будують споруду паралельно Карченському мосту. Більше розповів речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Максимально можливі заходи щодо захисту цього об'єкта вони намагаються проводити. Тобто, так звичайно, вони очікують на атаку із моря і з повітря, і, мабуть, навіть із суші, зазначив він. За словами Плетенчука, нелегальні туристи скаржилися цього року, що процедура проїзду Карченським мостом не ніж перетин державного Кордону, тобто, контроль таки був фактично на всіх стадіях, і при заїзді на місце, відповідно сили ППО там представлені абсолютно різними системами. Основна мета, звичайно ж, це відбиття можливих повітряних атак. Це є авіація, яка патрулює акваторію. І, звичайно ж, нескінченні бонові загородження, які періодично викидає на берег у вигляді бочок з-під огірків. І звичайно ж, це будівництво нових парканів, гідротехнічних споруд. У цьому плані вони постійно намагаються максимально цей об'єкт убезпечити, тому що його логістичне значення досить серйозне в будь-якому. Мому випадку сказав спікер. Він зазначив, що військова логістика через Керченський міст, пов'язана із залізницею, давно обмежена. Однак, російські окупанти перевозять автотранспортом і пальне і боєприпаси і різного типу озброєння, зокрема ракетні системи, але його ідеологічне значення стоїть недалеко за рівнем від практичного. Тому так для росіян це дуже важливо. Вони максимально намагаються цей об'єкт убезпечити. Це факт, сказав Плетенчук. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та. Анонімних телеграм каналів голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал, переможемо разом.